Доброго ранку, пане Миколо. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні Попасна знаходиться під контролем української влади? Попасна – це адміністративний центр Попаснянської об'єднаної територіальної громади. До неї входить 14 населених пунктів. Новоолександрівка, вона окупована раніше трошки була, і у нас важкий доступ туди був. І Попасна наполовину окупована російським агресором. Інші населені пункти, вони сьогодні українські, але, на жаль, відсутня вся інфраструктура, тому що ворог перебив все, що тільки можна. Що стосується самої Попасної, там дуже важка ситуація. Кожен день дуже щільні обстріли зі всього озброєння. Ворог б'є по дев'ятоповерхівкам, він цього не стидається, він записує відео і каже, що вони мають лишитися без глаз, без очей. Це стосується військової стратегії. Він хоче, щоб не залишилось багатоповерхівок Попасні. А самі росіяни, вони використовують багатоповерхівки як точки для ведення вогню? На щастя, ні. Вони зайшли зараз з боку міста Первомайськ. Там нема багатоповерхівок, але в них є зараз телевізійна вежа, звідки вони можуть продивлюватися всі вулиці нашого міста. Також вони вже були, а може залишаються, у відділку поліції. Заходили вони в одну з двох адмінбудівель Попаснянської міської ВЦА. Можливо, вони вже змогли взяти списки наших працівників, тому що навіть зараз бувають СМС-повідомлення та телефонні дзвінки нашим працівникам з пропозицією залишитися на робочому місці, як вони кажуть, після звільнення. Хтось погодився на це? На щастя, ні. У нас дуже добрий колектив, дуже розумні люди. Всі вони є українцями, ніхто не погодився, всі відмовляються та блокують номери телефонів, і в них не вийде цей варіант. Я в цьому впевнений. У нас дуже добрий колектив, нормальні люди. А як взагалі працює зараз ваша адміністрація? Ви як працюєте? У нас тут є гуманітарний хаб, у нас тут є транспорт. Наприклад, сьогодні зранку ми провели нараду, ми визначили місця, куди зараз транспорт поїде і повезе гуманітарну допомогу, і на зворотньому шляху, де він зможе забрати людей і вивезти їх у місто в Бахмут. Кожен день ми вивозимо людей з міста Попасна і завозимо в місто Попасна гуманітарну допомогу. Скільки людей у Попасні залишається? Попасні залишається від 2 до 3 тисяч людей зараз. Цифра така, пристойна, від 2 до 3 тисяч людей. Я так розумію, що магазини в Попасні не працюють, певно, з першого дня війни, то де ці люди всі беруть їжу, медикаменти? Що стосується медикаментів, то це важке питання. Медикаментів дійсно в місті нема. Що стосується їжі, нам обласна військова адміністрація надає гуманітарну допомогу, також нам надають гуманітарну допомогу міжнародні організації та українські волонтерські організації. Ми тут їх фасуємо в пакети і завозимо безпосередньо у підвал або місця масового укриття людей, і вони мають таку підтримку від нас. Бували навіть випадки, коли люди з Попасної виїжджали в Бахмут, ми їм давали тут харчі, і вони чомусь поверталися. Різні питання, чому повертаються люди Попасно, чому не виїжджають. Якщо раніше ми чули такі відповіді, що літні батьки, що маломобільні батьки, що їм важко там навіть з поверхів спуститися і виїхати, то вчора, коли людина попросила підтримки на себе і ще на 20 людей, зранку ми спакували ці пакунки і автобус повіз гуманітарну допомогу. І я кажу, чому ви не виїжджаєте? Людина відповідає, у сусідів теля народилася і потрібно займатися цим питанням. Отакі побутові речі люди мають вирішувати, і вони не виїжджають в місто. Ви знаєте, от Лос-Анджелес Таймс публікували нещодавно світлини з Сєвєродонецька, де в приміській зоні створили кладовища. Це нові кладовища, бо ну, старі вони просто зараз знаходяться під контролем ворога, під контролем росіян. Яка ситуація з похованнями у Попасні? Також ситуація дуже важка. У нас є одна приватна невеличка компанія, яка займається похованням.
Людина вже поховала більше півсотні людей. Також поховання відбувається не у місті Попасна, а у іншому населеному пункті, не буду називати його зараз назву. Але у людини у тієї також багато проблем. Люди, які займаються цим питанням, також виїхали, у них також є родини. Вона зараз шукає людей, люди не погоджуються їхати у Попасну, щоб забирати тіла. В неї також є особисті питання, їй потрібно також вивезти своїх родичів з міста. От на сьогодні вона поїхала, але має там вернутися, може, завтра. Поки що тримається, але скільки витримає, не зрозуміло, тому що дійсно постійні обстріли і важко ховати людей. Як під обстрілами працює швидка? Лікарі взагалі в місті залишились? Там працює, в місті лікарів не залишилось. Люди виїжджають у Бахмут, і в Бахмуті їм надають медичну допомогу. А лікарів не залишилось з першого дня війни, чи ще вони якийсь час працювали, але потім всі евакуювалися? Певний час працювали, потім всі виїхали. Зараз будівля повністю згоріла, все обладнання згоріло, яке було в будівлі, дороговартісне, тому ми багато втратили в цьому питанні, в цьому сенсі. З першого дня війни Попасну обстрілюють, про це неодноразово писав Сергій Гайдай, очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. Ви можете оцінити збитки, які отримала Попасна, принаймні житловий фонд? Фінансово я зараз не в змозі це оцінити, цим мають займатися експерти, але я вам хочу сказати, що стосується багатоповерхівок, жодної не залишилось не зруйнованої або не пошкодженої. Що стосується приватного сектору, то десь відсотків 25-30 повністю зруйновано і ще стільки ж пошкоджено. Також зруйновані всі опори електромереж, водогони, електродроти і дороги. Дуже-дуже багато збитків нашій громаді нанесла Росія цією війною. Відновити електромережі є зараз можливість? Наразі нема, тому що вже на другому тижні війни було потрапляння снаряду у опору, яка стоїть на вході у місто, це 110 кВт, і місто повністю залишилось без електрозабезпечення. Це дуже велика опора, там потрібні спеціальні механізми, щоб її встановити, щоб поставити на неї дроти. А люди є, які могли б це зробити? Ні, всі люди, що стосуються електрозабезпечення, всі вони виїхали з міста Попасна на третьому тижні війни. Це неможливо. Взагалі про це не варто розмовляти. Ці такі питання, повна руйнація. Повна руйнація. Зараз нічого неможливо, не то що відновити, там неможливо зараз просто ходити по вулицях і їздити. Тому що кожен день постійні щільні обстріли. Там війна. Бої відбуваються у самому місті Попасна, щоб ви розуміли. Ви от говорите про те, що саме місто щільно обстрілюється, однак ви розповідали раніше, що завозять і гуманітарну допомогу, а дороги, по яким везуть, наскільки вони безпечні? Вони дуже небезпечні. І з огляду на постійні обстріли, і з огляду на те, що дороги зруйновані. Ми кожного дня вирішуємо питання щодо ремонту або придбання нових колес на легкові автівки і на автобуси. Є місця, де взагалі неможливо проїхати. Якщо буває потрапляння у будинок, цегла з цього будинку падає на дорогу і фізично просто неможливо проїхати, тому що там у 2-3 шари цеглою засипане просто дороги. Що можна просто заїхати в Попасну і не виїхати через те, що не буде колес, на яких можна виїхати. Як в таких умовах відбувається евакуація? Дуже тяжко, дуже важко. Ви ж розумієте, це ж не спеціальна людина, яка там обучена чи має якийсь там захисний бронежилет. Одна людина – це керівник Попаснянської дільниці Лисичанського міжрайонного газового управління. Інша людина – директор Попаснянського департаменту районного водоканалу. На автобусі на шкільному вчитель історії з Рубівської школи завозить гуманітарну допомогу та вивозить людей. Отак це відбувається просто по людям, просто попосняни. Вони це роблять на свій ризик і допомагають людям ціною власного життя та здоров'я. Чи були вже постраждалі під час евакуації? Важко відповісти, тому що дійсно не було. Сподіваюся, що і не буде. Кожного дня з тремтінням в серці чекаю повернення людей з Попасної в Бахмут. А скількох людей вдається протягом тижня, наприклад, евакуювати?
Завчора та позавчора у нас були дуже добрі результати. Ми змогли вивести більше 100 людей. А до цього бувало, що і 3 людини, і 5 людей, і 20 людей, тобто цифри різні. За весь час війни ми змогли евакуювати біля 3 тисяч людей. Які головні потреби зараз залишаються у Попасної? Що стосується військової підтримки, то потрібне озброєння, потрібна підтримка наших хлопців живою силою. Вчора місцеві попасняни, які захищають Попасну, вони просили підтримки квадрокоптерам, щоб вони могли бачити, що відбувається на тих позиціях, що зараз не контролюються Збройними силами України. Що стосується гуманітарної допомоги, транспорту, пального, то всім необхідним нас забезпечує Луганська обласна військово-цивільна адміністрація. Сергій Володимирович Гайдай, начальник цієї установи, кожного дня з нами на зв'язку. Все, що потрібно, він всім нас забезпечує. Його заступники також питаються, в чому потрібна допомога. Все, що ми кажемо, все нам надають. Пане Миколо, можливо, є ще щось важливе, що варто було б додати? Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх попаснян, щоб вони були впевнені, що Попасну ми не віддамо, що Попасну ми обов'язково відновимо, всі повернуться додому і далі будемо жити, працювати, як це було раніше. До всієї України хотів би звернутися, щоб вони з порозумінням ставились до людей, щоб вони розуміли, що люди не по своїй волі залишили свої будинки, свої хати, що вони вимушені були виїхати з-під обстрілів. І якщо можлива якась допомога або словом, або ділом, вони того потребують. Тому прошу ставитись до попаснян толерантно, з повагою, і відноситись як до українців, які тимчасово вимушені покинути свої домівки.